Всім ще раз салют. З вами Деніс Френлі. Показую вам останню серію про Бондіка. Тепер уже точно остання. Залишилася остання сторінка. Там всього пару кадриків. Тому буде для вас це буде пару секунд. Тому приємного перегляду. Поїхали. Поїхали дивитися Бондіка. Бондік! Хі-хі! Бондік! Кінець. Все, ось тепер це всі були епізоди про Бондіка. Лишається Рудольф ще для вас. Але сьогодні, напевно, його не буде. Коротше, все, всі епізоди я вам показав. Бачите всі серії. Ви бачили на Ютубі моєму. Все, ви це все бачили. Бачите всі епізоди. Я вам все, що міг, показав. На цьому все. Просив би про велику підтримку від вас, що я показав всі комікси Бондіка. Ну, достатньо коментарів. Якщо лишите під цим відео коментарі, якщо вони будуть відкриті, буде чудово. З вами був хто? Деніс Френлі. Дякую за перегляд. Всім пока, коротше. Коротше, бувайте, народ. Бай-бай.